команда «Файного ранку» знову завітала до Тернопільського обласного краєзнавчого музею. За моєю спиною знаходиться панська кімната, яка датується 18-19 століттям. В ній дуже багато різних предметів інтер'єру, і кожен з них має свою історію. Детальніше про це розкажемо вам у сюжеті. Інтер'єр кімнати польського аристократа одразу привертає увагу. Крокуючи експозицією музею, ви точно помітите велетенську шафу. Згідно німецьких каталогів кінця минулого століття, відповідно, вона виготовлена в Дрездені в 1690 році. Правда, польські каталоги вже нашого століття, 21-го, подають, що вона все ж таки, скоріше, виготовлена в Кракові. Але незмінна дата – це кінець 17 століття виготовлена. Прикрашена вона вирізбленим капітелем. Крім того, ніжки виконані у вигляді лев'ячих лап. І вона належала в свій час останньому командуючому гарнізону німецького в 1944 році Ейгону фон Нейндорфу, який загинув 15 квітня 1944 року. Ще однією родзинкою цієї кімнати є крісло графа Казібродського. Привезли його з Кудринецької резиденції. Тому дуже цікаво, це герб, який от ми спостерігаємо. Він багатопольний, поділений на 4 частини, тому називається багатопольним, тому що він складається з 4 частин. Якщо ми зауважимо, тут імітація королівської корони і безпосередньо складається з гербів. Тобто показані зі сторони батька і зі сторони мами. По-перше, тут геральдичні лілії. Можливо, це символізує якісь Францію чи Швецію. Далі шахматна дошка, це, скоріше всього, Саксонія. І два орла. Притому один з них з літерою О, що означає Освенцим. Це було таке князівство Освенцимсько-Заторське. А друге, відповідно, з літерою З. Знов Освенцимсько-Заторське князівство, це на території Польщі. Пан Олег згадує дитячу історію, пов'язану з цим кріслом. Хочу сказати, що коли я познайомився з Ігорем Гретою в 74-му році минулого століття, я тоді ще школярем був в 8-му класі, я прийшов до нього в гості, він працював вже в музеї, то він сидів от в цьому кріслі, і це мені так запам'яталось. У музеї ще чимало всіляких експонатів, тож мерщій досліджувати їх.